Коріжці, хочу повідомити про те, яка наразі обстановка у запорізьких медичних закладах охорони здоров'я. Усі вони працюють у пасивному режимі. На роботу лікарів безкоштовно доставляє одна із служб таксі. Дякуємо за допомогу. У стан повної готовності переведені спеціалізовані медслужби цивільного захисту. Створені резерви лікарських засобів. Є необхідне медичне обладнання. У міських лікарнях проведені профілактичні заходи щодо попередження надзвичайних ситуацій. У наявності резервні джерела – тепло, водо, електропостачання. Допомога військовим та постраждалим наслідок військових дій готові надавати та надають 4 лікарні міста. По ситуації щодо коронавірусу. У посиленому режимі надають допомогу хворим 8 лікарень. Усі заклади забезпечені киснем. Станом на ранок 2 березня допомогу отримують 222 пацієнти із коронавірусу, 212 з підтвердженим діагнозом, 10 з підозрою. З 24 лютого тимчасово припинено роботу центрів масової вакцинації, але 7 пунктів щеплення продовжують працювати у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Від імені усіх запоріжців хочу подякувати усім волонтерам та небайдужим людям за надані медикаменти та продукти харчування. Ми високо цінуємо вашу допомогу. Окремо ж, звичайно, дякую нашим медикам, які працюють 24/7 та готові рятувати людське життя у будь-яких умовах. І наостанок, за 7 днів військових дій у Запоріжжі народилося 73 дитини. Життя триває.